Поліцейські викрили браконьєра на Будацькому лимані. За попередніми підрахунками, завдані правопорушником державі збитки становлять понад півмільйона гривень. Днями під час патрулювання на березі Будацького лиману поблизу села Приморське Сергіївської територіальної громади співробітники сектору водної поліції Білгород-Дністровського району відділу поліції спільно з прикордонниками, екологами та співробітниками морської охорони викрили місцевого жителя, який здійснював незаконний вилов водних біоресурсів у брід. На місці події правоохоронці викликали слідчу оперативну групу, яка вилучила у чоловіка 5 лізкових сіток, рибацьке екіпірування та 355 одиниць риби загальною вагою понад 27 кілограмів, серед якої були гостроніс, бичок, оселедець та ставрида. Незаконний улов поліцейські передали на зберігання спеціалізованому підприємству. За попередніми підрахунками фахівців, своїми протиправними діями рибалка завдав державі збитку на суму понад 560 тисяч гривень. Як зазначив начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бобчинський, до єдиного реєстру досудових розслідувань слідчі внесли відомості про події за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України, якою кваліфікується незаконне зайняття рибним добувним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду. В рамках провадження призначено судово-екологічну експертизу, за результатами якої буде визначено точний розмір завданої державі шкоди та повідомлено фігуранту про підозру. Правопорушнику загрожує до 3 років обмеження волі. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури.